Доброго ранку, Буковина! Сьогодні ми з Сашою приготуємо для вас рибу по-буковинськи. Для цього нам потрібно філе риби, картопля, рукола, лайм і солодкий перець. Рибу краще використовувати свіжу, адже вона корисніша і краще пропечеться. Розпочинаємо. Для початку треба перекласти рибу на піднос пергаментом. Далі нам потрібно натерти картоплю на терку. Натирати потрібно так, щоб не притискати картоплю до самої риби, а навпаки, щоб картопля лягала більш пухко. Далі нам треба її посолити, поперчити і змастити олією. Тепер рибу треба покласти в розігріту духовку і запікати до золотистої скоринки. Тепер наша риба готова і ми будемо її прикрашати до подачі. Саша, подай мені дошку. Спершу рибу треба нарізати. Нарізати її треба приблизно на такі шматки. Саша, подай мені, будь ласка, блюдо. Блюдо будемо прикрашати бальзаміком. Далі сюди викладаємо шматок риби. Поріжемо лайм, оскільки він дуже смакує з рибними стравами. І викладаємо його на тарілку біля риби. Для оформлення страви додаємо руколу та перець. Отже, наша риба по-буковинськи готова. Смачного! Для приготування запеченої риби по-буковинськи необхідно філе свіжої риби 400-500 грам, картопля 300-400 грам, рослинна олія 25 грам, лайм, рукола 75 грам, бальзамічний крем 50 грамів, перець солодкий 75, сіль, перець та інші спеції за смаком. Приготування. Рибне філе миємо та обсушуємо. Викладаємо у форму для запікання. Почищену картоплю тремо на терці. Щільним шаром тертої картоплі вкриваємо рибне філе. Посолити, поперчити, додати інші спеції та змастити рослинною олією. Форму ставимо у розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Запікаємо до золотистої скоринки. Готову рибу нарізаємо порційно і викладаємо на блюдо. Блюдо декоруємо бальзамічним кремом. Викладаємо на блюдо нарізану порційну рибу, ріжемо лайм і викладаємо біля риби. Додаємо руколу та нарізаний продовгуватими смужками солодкий перець. Смачного!